Ще 2006-го ООН прийняла конвенцію про права людей з інвалідністю. Документ, зокрема, прагнув забезпечити особливим людям рівні права та можливості, серед яких право на освіту. Відтоді минуло вже 11 років, тож як принципи конвенції запроваджуються у столиці, дізнавались наші журналісти. Концепція інклюзивної освіти відображає одну з головних демократичних ідей. Усі діти є цінними і активними членами суспільства. В Україні інклюзивне навчання тільки починає набирати обертів, проте вже має вдалі приклади. У столичній школі номер 233 система інклюзії працює 8-й рік і на сьогодні має аж 9 особливих класів. Спрямована вона на діток зі слабким слухом. За словами директора школи Володимира Скрицького, такий підхід сприяє налагодженню дружніх стосунків між звичайними та інклюзивними дітьми. Вони тут навчаються бути звичайними, нормальними людьми і не відчувати якоїсь своєї неповноцінності. Крім того, учні, звичайні учні нашої школи, вони учаться спілкуватися з цими людьми і теж не вважати їх якимось іншими. Ось так проходить інклюзивний урок Моніки з сурдопедагогом Людмилою Варнаковою. Програма поділена на дві частини – спочатку читання, а потім – заняття на спеціальному тренажері. Інклюзивні дітки, вони навчаються за освітньою програмою, за загальноосвітньою програмою. Але ми спеціалісти, класні керівники і асистенти, тобто всі, які працюють з цими дітьми, складають план індивідуальної роботи кожної дитини. В інклюзивних класах взаємини між особливими учнями та звичайними дітьми допомагають школярам природньо сприймати і толерантно ставитися до людських відмінностей, де вони стають більш чуйними та готовими допомагати. Дитина соціалізується і успішно адаптовується до навколишнього світу, і вона стає повноцінною особистістю в нашому суспільстві. Віталіна Прапро каже, що проблем багато і потрібні зміни, аби повноцінно давати гідні навики та знання для таких діток. Але насамперед треба виділити додаткове фінансування на школи з інклюзивною освітою, бо на ентузіазмі далеко не підеш. Для навчання навіть от в нашому випадку діток з вадами слуху нам потрібно дуже багато наочності. На жаль, ця наочність нам не фінансується. Ми створюємо цю базу власними руками. Інклюзивна освіта дозволяє всім дітям з різними потребами не тільки отримати гідну освіту, а й активно брати участь в навчальному процесі, відчути себе повноцінними членами шкільного колективу, а згодом стати затребуваними громадянами своєї країни, що мають однакові для всіх права і обов'язки.